Є такий собі пан Дігтярьов, який очолював КБ «Південне», який гроші платників податків в розмірі 1,5 мільярда гривень сховав в свій приватний банк, новий. Щороку вимиває сотні мільйонів гривень. Замість того, щоб давати свідчення прокуратурі і слідчим органам, саме фракція «Батьківщини» його покриває. Береже його, як ту годівницю свою, зривають конкурси. І пані Кужель зриває конкурси. Більше того, цього корумпованого директора, замість того, щоб запроторити за грати, фракція «Батьківщини» покриває. Більше того, він завалився на конкурсах, це правда. І замість того, щоб обирати в законний спосіб керівника, який зможе вивести з крутого піке нашу космічну галузь, готується постанова для того, щоб зробити унікальною цю посаду і назначати його виключно без конкурсу під конкретно пана Дегтярьова. Отак і робиться корупція в нашій сфері. Отак і зберігаються ті, хто крадуть гроші платників податків. Потім ці корумповані народні депутати не можуть пояснити, звідки в них сотні мільйонів гривень. Вони не можуть пояснити своє життя. Вони не можуть пояснити, яким чином вони живуть в своїх хоромах, їздять на галінвагенах, їздять і ходять кожного дня на сотні тисяч одягаючись за допомогою таких от корумпованих директорів, яких вони покривають, яких вони бережуть, яких вони створюють приятливі умови.